детальніше про саміт в Джиді, його наслідки та можливі дипломатичні перспективи поговоримо з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Я вас вітаю, пане Валерію. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, без спільної заяви завершилася ця зустріч. Більш схожа на установчу зустріч. От про що вона мала просигналізувати світові і, зокрема, РФ? Ну, загалом, знову ж таки, як історія була з Вільнюсським самітом, дещо перегріто було інформаційне поле про те, чого варто очікувати від саміту. Я там, де намагався, говорив, що не очікуйте нічого, так само, як і в Білому домі говорили, так само і мої колеги, і журналісти багато говорили, що не очікуйте конкретних результатів і заяв, тому що це проміжний раунд підготовки, і він, можливо, не останній, підготовки до саміту миру, який ви слушно детально зараз розповідали колеги ваші в ефірі. Тому дійсно те, що відбулося це зібрання і констатація факту представництва, як на мене, оце і є головний підсумок цього форуму, навіть не саміту мора, а форуму, який передуватиме під глобальній підготовці до фінального документу, який має бути ухвалений всіма його учасниками вже, можливо, за 2-3 місяці, я думаю, що десь так. І те, що були присутні різні країни, це і є вже величезний успіх. Звісно, він робота буде непростою, тому нам варто набратися терпіння, але певні дії вже проведені, і ми вже маємо конкретні результати. Я маю на увазі події, які відбулися у Керченській протоці буквально минулої ночі, а також у Новоросійську, коли Україна взяла під контроль Чорноморський регіон, яким постачалось дуже багато російської нафти на світовий ринок, і в тому числі чорними, сірими схемами. І на тлі того, що це форум, конференція мирна проходила саме в країні, яка є потужним гравцем на нафтовому ринку в світі, це дає нам підстави всі говорити про те, що дещо інші будуть правила і базові передумови розмов між країнами третього світу з Україною і таке інше. Тобто це фактично зовсім по-іншому запускає зараз процеси в світі. Пане Валерій, все ж таки от є результат, немає спільної заяви, але визначили, що головне – це при встановленні миру, це повага до територіальної цілісності держави. Наскільки важлива ця заява, що окреслює, і якими мають бути тоді наступні кроки, щоб рухатися до цієї цілі, саме в таких рамках? Справа в тому, що сьогодні пролунала зі сторони Росії дуже неприваблива заява, вона не нова. Пісков заявив про те, що вони хотіли б залишити контроль за регіонами, які вони вже взяли і засунули, я по-іншому сказати, не можна до себе в Конституції. Мається на увазі області, тимчасово окуповані, а також Крим. Такі сигнали лунають давно. Давайте, мовляв, трішки поділимо Україну і щось візьмемо себе під контроль. Присутність Організації Об'єднаних Націй на сьогоднішньому саміті форумі у Саудівській Аравії, хоча ця інституція дещо себе, ну, скажімо так, не виправдовує відповідно до тих завдань, які вона мала б виконувати. Але це означає те, що країни, які там були присутні, в тому числі і країни Південно-Східної Азії, і Африки, хай хоча б і дві, але все ж таки Близького Сходу, вони наполягають на тому, що ну, непорушність кордонів будь-якої країни є в пріоритеті. Пріоритеті будь-якої політики. Це означатиме, що Росія має вивести свої війська з території України. Це означає, що війна не припиниться і не буде вважатися завершеною до того часу, допоки війська Росії не вийде з території України. Більше того, це означає, що і країни третього світу підтримали сьогодні позицію, що вони повинні вибудовувати свою політику з Росією таким чином, щоб не підтримувати анексії, захоплення інших територій і таке інше. Це основоположний момент, який, як на мене, ну, дуже важливий взагалі щодо визначення базових речей у подальших перемовинах. Якби цього не було, ну, до прикладу, ми чули, ну, давайте ми відтягнемо десь історію з поверненням Криму там, на десь 15 років. Ні. Такого немає. Я вважаю, що це дуже-дуже позитивний результат. Звісно, я розділяю позицію скептиків, які кажуть, ну, знову ж таки, домовилися домовлятися. Друзі, так, воно є. Я не випадково зараз говорив про контроль Чорноморського регіону України. Це дуже важливий сигнал на сьогоднішній день. Сигнал про те, що порядок денний формується Україною в тому числі. І формується з позицій сили. Це важливий момент, коли ми там не вмовляємо треті країни не співпрацювати з Росією, а ми їх переконуємо наполегливо.
в тому числі з нашими західними партнерами, тому що на саміті були присутні і Канада, і Сполучені Штати Америки, країни Європи, а практично майже всі, і представництво навіть Європейського Союзу як Союзу, і Організація Об'єднаних Націй. Тобто рівень просто колосальний, як на мене. А Китай нам вдається теж переконати, тому що от сьогодні читали, що німецьке видання «Шпігель» написало, що позитивний сигнал від Китаю є, але вони не вдаються в подробиці. Що саме може бути позитивним сигналом? Ми не те, що в великій мірі, але багато хто малює собі таку історію, нібито Китай зараз виходить на світову арену в особі Сі Цзіньпіна і заявляє, ми засуджуємо російську агресію, називаємо війну війною і розриваємо всі там дипломатичні, торгові зв'язки з Росією. Такого не буде. Треба розуміти. І інші країни також не зроблять подібних заяв. Але якщо ми примусимо Китай в силу різних обставин, в тому числі щодо надання можливості їм співпрацювати з Африкою, яка дуже для них цікава, співпрацювати з Європейським Союзом, з Сполученими Штатами Америки на тих умовах, на які були прийнятні для них, для підтримки їхньої економіки, розвитку, таке інше, то умовою такої співпраці може бути зменшення допомоги Росії. Тому і це дуже важливий момент. Але очікувати те, що там Китай повністю розвернеться на 180 градусів, не варто. На превеликий жаль, та геополітика штука дуже невдячна. Часом буває, ми можемо там констатувати неприємні речі, але просто треба намагатися не те, що там змінити світ, знаєте, одним самітом, а хоча б спробувати сформувати ситуацію так, щоб вона допомогла нам зберегти країну. Це основне завдання, яке на сьогодні ставиться. Тому історія з Китаєм саме так зараз і виглядає, що Китай має зменшити свою співпрацю з Росією. І це дуже важливо. Плюс він повинен повпливати на країни, які від нього дуже зараз залежні, особливо країни Центральної Азії, так звані задній двір Росії, як його раніше називали, щоб вони також не допомагали, до прикладу, як мінімум, постачати товари подвійного призначення до Росії. Це також буде дуже великий доробок для нашої допомоги у боротьбі проти російського агресора. І дозволить скоротити кількість дронів, я так розумію, і ракет? 100%. 100%. Це важливий момент. Я буквально додам ще два слова, з вашого дозволу. Зараз ми виходимо на паритетні позиції з Росією в частині боротьби за мале небо. І це дуже важливий момент. Це треба розуміти всім і робити все для того, щоб спроможності Росії у малому небі, тобто в боротьбі дронів, були менше. Формулу Зеленського обіцяють розглянути окремі групи. От які питання стануть головними для дискусії? Що з цих 10 пунктів можуть дискутувати, щоб прибрати, як гадаєте? Складно зараз сказати. Історія подібна була на Генасамблеї ООН в лютому місяці. І також за базу мали намір брати формулу Зеленського. Її не всю взяли. Я думаю, тут стосується саме там і миттєвого виведення російських військ з України, таке інше. Тобто будуть моменти, які, ми розуміємо, практичні площині реалізувати швидко не вдасться. Створення робочих груп, хоча й скептично сприймається і там моїми колегами, певними політиками, але все ж таки, як на мене, це правильний шлях для того, щоб напрацювати спільні позиції по кожному питанню окремо. Екологія, військова сфера, співпраця в торгівельних питаннях, соціальні, таке інше. Формула Зеленського, вона якраз і передбачає різні напрямки роботи. І якщо країни в міру своїх можливостей будуть долучатися до реалізації, то це буде окей, це буде нормально. Бо, до прикладу, сьогодні лунають заяви, чому не було оголошено про військову допомогу Україні. Перепрошую, але цей Захід не передбачає розгляд питання про надання додаткової військової допомоги. Для цього є Рамштайн. Там 50 країн входять до нього. І, до речі, Німеччина сьогодні вже сказала, що окей, ми далекобійні ракети дамо. Тобто є зрушення навіть і в цьому плані. Тому тут треба просто з холодною головою зараз підходити до подій, які відбуваються. Наступний раунд підготовки до мирного саміту має відбутися на саміті Великої Двадцятки. Ви також щойно про це слушно зауважували. До прикладу, історія із Бразилією, яка виказала позицію, що вони хотіли б бачити на такій зустрічі і Росію. Так, Росія має бути на цьому саміті, чи вона буде представлена знову Лавровим у носках і в трусах, я не знаю. Чи буде Путін там на ній, подивимося. Також зараз цікавий момент, але швидше Путіна не буде. Тому я веду до того, що позиція Бразилії стосовно участі Росії вказує на те, що не всі країни схильні до того, щоб зараз розглядати
саме формування підготовку саміту миру без Росії, тобто ставити Росію в ті рамки, які вигідні всьому світу. Тобто ведеться планомірна робота. Саме тому от створення таких робочих груп, коли будуть працювати з кожною країною окремо, дадуть змогу в цих робочих групах напрацювати спільні позиції. В принципі, такий невдячний бюрократичний шлях, який треба пройти, але іншого світ не продумав. Пане Валерію, я дякую вам за те, що знайшли час, доєдналися, і за таку докладну розповідь. Це був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».